Цю мантію я пошила сама. І як я це зробила, зараз покажу. І відосів, що я знаходила запитом, як пошити мантію, в тому, що там не розповідається, як побудувати викрійку. Є лише фотографія тої самої викрійки. Або ж на деяких сайтах попадалась інформація, як її побудувати, але там дуже хріново і нічого не зрозуміло. Тому розпочнемо з побудови. Мантія складається зі спинки, боку, рукава та капюшона. Їх краще креслити саме в такому порядку, так як вони пов'язані між собою. Беремо міліметровку та знімаємо мірки. Швиденько пробіжусь по міркам. Довжина виробу йде звідси і вниз, докуди ви хочете мантію. Далі йде ширина плеча, ось так підміряємо. Далі пройма під руку. Приблизно все міряємо, зробили, согнули руку, подивились, все нормально, все вам буде комфортно, тут воно не обтяло. І записали ось цей показник. Далі. Так як це мантія, не обов'язково, щоб всі мірки були зняті ідеально. Якщо ви десь сумніваєтесь, краще беріть більше, ніж менше, так як це мантія. І якщо вона буде як балахон, то у нас така і ціль є. Обхват грудей загальний і обхват грудей попереду, тобто від шва до шва. Бо ось тут нам треба більше тканинки, аніж позаду. Тому загальний і попереду. Два показники. Далі обхват стегон точно так же загальний і позаду, бо тут вже випуклость у нас позаду. І останнє це буде довжина від плеча до грудей, від грудей до талії і від талії до стегон. Це для того, щоб ми знали, де знаходиться наші викриті грудь, талія і стегна. Все. Ні, не все. І не забути за довжину рукава. По капюшону розповім пізніше. Розпочнемо зі спинки. Креслити будемо половину. Зліва з краю ставимо початкову точку, опускаємо вниз на 2 см та ставимо ще одну точку. Беремо половину обхвату шиї позаду та ставимо точку. З'єднуємо дві останні. Ширину плеча ми креслимо не прямо, а опускаємо на 1,5 см. Відмічаємо лінію грудей. Обхват грудей 90 см, попереду груди 48 см. Значить, на спинку залишається 42 см. Це ділимо ще на 2, так як у нас лише половина викрійки. І виходить 21 см. Значить, ось тут як мінімум має бути 21 см. Плюс 2 на запас взяла. За допомогою метра малюємо пройму. Тут має по довжині вийти половина пройми. Тепер від цієї точки опускаємо вниз пряму лінію до талії. Це довжина від грудей до талії. Відміряємо довжину виробу і креслимо пряму лінію. З'єднуємо ці дві точки. На лінії стегон, це довжина від талії до стегон, розраховуємо половину об'єму попи. Відмічаємо та перевіряємо, щоб вона влізла. У мене довжина понизу 33 см, і її я брала приблизно. Від цієї довжини залежить, чи влізуть стегна по об'єму в викрійку. Ось готова викрійка. Бокову частинку креслимо на основі спинки. З правої сторони залишіть запас. Перемальовуємо плече, пройму та пряму до талії. Знаходимо лінію грудей. Та розраховуємо половину об'єму попереду. У мене вийшло 24 см. Тепер з'єднуємо цю точку з плечем. Опускаємо до лінії талії пряму. Відмічаємо довжину виробу. По правій стороні просто опустила пряму, а з лівої сторони додала 8 см. Взяла цю довжину з голови. Перевіряємо, щоб зійшлася спинка з боком, приклавши її від талії. Ця частина повністю співпадає зі спинкою. Для рукава ставимо точку рівно по центру та вниз має бути запас паперу на довжину рукава плюс 15-20 см. До центральної точки прикладаємо пройму боку та спинки. Піднімаємо дальні края пройм так, щоб довжина від центральної точки до них була 25 см. Так як в мене пройма всього 53 см, то я зробила приблизно, щоб і тут була така ж довжина. Та в бік відклала по 1 см. Від центральної точки опустила вниз довжину виробу. По краям опустила на 15 см. Це щоб зробити ось цей носик. По бокам донизу я розширила на довжину міліметровки. Це по 4 см з кожної сторони. І малюємо красиве напівколо. Для капюшона відміряємо довжину від шиї до потилиці.
і від потилиці до лоба. Перемальовуємо зі спинки шию, піднімаємо вгору пряму на довжину від шиї до потилиці плюс 6 см. Далі з цієї точки ведемо пряму довжину від потилиці до лоба помножену на 2, піднімаючи на 1,5 см ось тут. З ось цієї точки плеча я опустила вниз на довжину до грудей та провела пряму між цими двома точками. По матеріалам на мій зріст 174 см, довжина виробу становила 130 см. Знадобилось 3 метри чорної та 3 метри червоної тканини. Обирайте ці два кольори з однієї тканини, так як вони будуть краще між собою гармоніювати. Також тканина має бути легка та не тягнутись. Якщо ви в ній не розбираєтесь, краще йдіть в магазин, щупайте, дивіться і там обирайте. По ціні приблизно 150-200 гривень за метр. Це більш-менш нормальна тканина на дотик і з самих недорогих, що я змогла знайти. Нитки чорні та червоні і клеєвий дублерін, він нам знадобиться для капюшона. Перемальовуємо викрійки з 1 см припуску. Спинку треба малювати на згині тканини. Там, де згин, припуск не потрібен. Має вийти одна спинка, 2 бока, 2 рукава та 1 капюшон. Повториться це все з червоною тканиною. Зшиваю всі чорні деталі між собою. Рукава краще спочатку пришити до плеча, а потім шити сам рукав. Обов'язково прогладжуємо шви, так виріб виглядає значно краще. Точно так само зшиваємо червоні деталі між собою, але до капюшона спочатку приклеюємо дублерін. Це потрібно для того, щоб капюшон тримав форму, а так як ця тканина легка, без дублеріну він буде виглядати якось так. Щоб шити червоні та чорні деталі, надягаємо їх один на одного, так, щоб всередині була лицьова частина. І прошиваємо прямою строчкою від верху капюшона до низу з обох боків. Далі вивертаємо мантію, так, щоб лицьова частина була ззовні. І на черзі рукава. Їх ось так підвертаємо і прошиваємо. Якщо не впевнені, то підшийте нитками, а не заколюйте булавками. І точно так само знизу. Ще спереду я прошила ось таку строчку, щоб тканина не виглядала такою пухкою. Та в кінці пришила кнопку згори та патч Гриффіндор. Тут є деяке уточнення. Викрійку у відео я креслила для себе і по своїм параметрам. Але ось цю мантію Гриффіндор я пошила по параметрам хлопця, тому вона великувата на мене. А ось і він в цій мантії. Принцип побудови викрійки той самий, я навіть змінювала не всі мірки. По своїм же параметрам я пошила мантію Слізерін, але зменшила ширину бокової викрійки так, щоб вона не закривалась до кінця. Плюс тут щільніша тканина, і ви можете побачити різницю.